Всім привіт! Це Тверша майстерня дозірок, і сьогодні я вам розкажу, як за допомогою техніки сухого валяння зробити сонечко-жучок. Для цього нам знадобиться шерсть-наповнювач, це є слівер, і дві кольорові шерсті, це звичайний слівер, але окрашений в червоний і чорний колір. Також використаємо синельний дріт для вусиків. Ось, почнемо ми з цього, що нам потрібно зробити основу для нашої іграшки. Для цього ми беремо і туго скручуємо якусь частину нашої шерсті. Треба розуміти, що шерсть під час валяння зваляється на третину, тому орієнтуємося розмір іграшки, яку ми хочемо робити. І з розрахунку того, що зверху все буде накриватися кольоровою шерстю, і ми ще її уваляємо, і десь так на око прикидаємо, скільки шерсті нам потрібно. Дуже важливо з самого початку скласти в правильної форми нашу шерсть, щоб надалі було легше її заваляти. Процес валяння – це процес звалювання шерсті, і таким чином утворюється міцна форма. Ось так ми продовжуємо валяти протягом 10-15 хвилин, щоб наш виріб перестав деформуватися. Тобто, коли ми бачимо, що він вже такий щільний, можемо приступати до наступного кроку. Наступним кроком це буде покрити тіло нашого сонечка. Тобто, важливо, щоб він був кольоровий. І для цього ми беремо кольорову шерсть, тримаючи її в одній руці, висмикуємо, витягуємо пасмо шерсті. Ось так ми їх насмикуємо і накладаємо на виріб. І легенько, тепер вже сильно не протикуючи, щоб замальовувати, але не деформувати наше тіло, ми ось так легесенько провалюємо. Таким чином накриваємо усього жучка. Якщо ми знаємо, що в якійсь частині буде інший колір, в даному випадку ось тут буде голова чорна, тоді вже там не потрібно так щільно накладати. Але, в принципі, можна покрити повністю одним кольором, а тоді накладати інші. Ось так повністю покриваємо наш виріб червоною шерстю. І привалюємо, можна валяти 10, 20 хвилин, 30, тут немає межі удосконалення. Якщо ми бачимо, що шерсть трошки стирчить, це нічого, ми можемо приступати до наступного кроку, а потім в кінці вже відполірувати наш виріб, щоб він виглядав максимально ідеально і акуратно. Зараз нам потрібно приробити до жучка голову. Для цього ми беремо чорну шерсть, приблизно десь остільки, в залежності від того, якого розміру голову ми плануємо. Ось так закладаємо, вибираємо місце, з якої сторони привалювати, і починаємо таку процедуру. Важливо провалювати по боках, для того, щоб голова мала об'єм. Якщо ж ми просто будемо робити ось так, то наша форма буде зовсім плоскою. Ми ж хочемо, щоб голова дещо виступала від тіла. І ось так провалюємо по боках. Якщо ми бачимо, що десь щось нам не подобається, замало шерсті чи ще щось, ми просто докладаємо. Нічого не відрізаємо. Шерсть ми не ріжемо, це є основне правило, тому що якщо шерстинка буде порізана, ми вже її ідеально не зможемо заваляти. Тобто, якщо є кусочок шерсті стирчить, ми голочкою його завертаємо і завалюємо. Ось так воно виглядає. Шерсть дуже пластична, можна робити будь-які форми.
протикуємо голочкою в одному місці лише один раз, постійно повертаємо для того, щоб десь не завалялася виїмка, яку вже потім важко буде поправити. Приблизно ось так, можливо, треба дивимося, де в нас буде верх нашої. Ось є он. Тепер нам що потрібно? Нам потрібно зробити спинку. Для спинки це наче наші крила будуть розходитися, тому ми беремо пасмо шерсті. Тут ми його так завалюємо, тут ми його розпушуємо. І наш жучок наче буде розкривати крила. Провалюємо так само. В кінці я вам покажу, можна зробити такий рельєф. Тобто, наче це крило буде об'ємніше. Для цього просто потрібно активніше, сильніше проваляти в тих місцях, де ми хочемо добитися цієї форми. Ось так. Якщо ми хочемо докласти десь шерсть, ми можемо не спочатку, а ось так серединки докладаємо. І довалюємо до кінця. Наприклад, в нас закінчується отут шерсть, і вона стирчить. Ми її не відрізаємо, а її довалюємо до якогось етапу. Ось тут в нас має закінчуватися. Ми проваляли, а все, що залишилося, завертаємо. Таким чином, тільки одною голочкою, без жодних інших додаткових засобів, без особливо ножниць, ми добиваємося такої форми, як ми хочемо. Ось так. Далі ми продовжуємо довалювати деталі нашого сонечка. Наша іграшка вже досить подібна, вже можна вгадати, що це, але сонечко, звичайно, має плямки. Ось, для цього ми беремо чорну шерсть, кусочок, ми просто її скручуємо в руках і в довільному місці привалюємо, протикуючи в одному місці багато раз, разів 20-30, і отримуємо ось таку плямку. Я вже заготувала декілька плямок. Їх повинна бути довільна кількість, але, звичайно, бажано, щоб два крила було симетричних, щоб іграшка максимально була схожа на оригінал. Ось так. У нас вже є три плямки. На цьому ми зупинимося. Ось, і приступаємо до найважливішого, це закінчення нашого личка. Зробимо два гарних великих ока, беремо трішки білої шерсті, так само її акуратно скручуємо. І робимо спочатку білу основу, а всередині зробимо маленьку чорну цяточку. Все робимо одною голочкою, нам не потрібно теж нічого додаткового. Стараємося максимально приваляти по боках. Ось так, ось так, ось так. Ось так, і таке ж саме за розміром робимо друге очко. Якщо нам щось не подобається, ми десь приваляли не в тому місці, ми можемо спокійно це відірвати і переваляти по-новому, що відкриває дуже великі
перспективи. Тобто не важливо, як ви зробили, не подобається, зірвали і переваляли. У нас от таких два очка вийшло згори. Далі ми беремо трошки чорного. Його потрібно взяти зовсім трішки, щоб серединка виглядала акуратною. Скручуємо ось так в пальцях. І привалюємо сюди. Ось так у нас гарно виходить. Не потрібно голок, не потрібно ніяких додаткових кріплень, клею. Все робимо одною голкою. Ось і приваляли друге око. Звичайно, на цьому етапі наша іграшка ще не є ідеальною. Її потрібно ще добрих півгодини поваляти, щоб всі наші оці шерстинки, які стирчать, щоб вони були гарно завалені. Як ось на прикладі. Це добре провалена іграшка. Ось. Але суть зрозуміло. Далі все залежить від нашої усердності, як акуратності, тобто наскільки ми хочемо отримати акуратний виріб. При бажанні можна зробити ось тут, поки воно ще не є сильно завалено, можна зробити такі носики. Носик зробимо просто таким чином, що приваляємо дві дирочки. Беремо і в одному місці провалюємо десяток раз. Ось так. І у нас отримується такий об'ємний носик. Тепер ще по боках, так як я вам раніше говорила, нам потрібно, щоб воно було максимально рельєфно. Тому беремо голочку і просто там, де наші деталі стикуються, сильно провалюємо. І тоді фігурка буде більш природня. Такий веселий жучок у нас вийшов. Залишається останній етап. Це є вусика. Вусика можна, звичайно, зваляти з шерсті, а можна взяти ось, ми беремо синельний дротик. Такий. Відрізаємо невеличкий кусочок. Можна його пришити, а можна і приваляти. Синельний дріт можна купити в канцтоварах, в будь-яких магазинах для творчості, замовити через інтернет. Беремо, можна використати наш набір, де все входить в ньому. Ось, і беремо трішечки шерсті і привалюємо. Або можна використати звичайну голку і нитку і пришити. Особливість валяної іграшки, що її можна прати в пральній машинці. Вона від цього не зіпсується, навпаки, стане ще краще завалена. Ось. І у нас вийшов такий веселий сонечко-жучок. Його ще можна доробити йому ножки, можна ще його багато раз протикати, проваляти, щоб він виглядав акуратніше. Але суть така. Прекрасний аксесуарчик, іграшку ми маємо.